Сьогодні ми з вами завітаємо до місцевої вбиральні, адже саме ця локація є одною з найдорожчих на центральній площі міста. За офіційними даними, споруда коштує 1 мільйон 300 тисяч гривень та сягає 60 квадратних метрів. Декілька років прилучани просили, а згодом вже і вимагали у міського голови та депутатів зробити нову вбиральню у центрі міста. Побажань стосовно вбиральні у громади було небагато. Серед основних критеріїв – чистота, охайність та необхідні умови для зручності літніх людей, дітей та людей з інвалідністю. Перше, що ми можемо побачити, є під'їзд для мам з колясками та інвалідів, що є дуже зручно. Проте, стосовно користі пандусу, є питання. Людина з інвалідністю без сторонньої допомоги не зможе потрапити до вбиральні. У громадської вбиральні є свій графік роботи. Давайте подивимось. Щопонеділка – санітарний день, тобто вбиральня не працює. З вівторка по четверг з 10 до 1 години, з 3 до 9. І з п'ятниці по неділю з 10 до 1 години і з 3 до 10. Тобто вам, напевно, треба планувати десь за тиждень свій графік відвідування вбиральні, тому що аби як ви сюди потрапити не зможете. Коли місцева вбиральня зачиняється на санітарний день чи 2-годинну перерву, ви завжди можете скористатися безкоштовним туалетом. А ми проходимо всередину будівлі перевірити, які умови надаються прилучанам у міській вбиральні. Є передбачений туалет для інвалідів, чоловічий та жіночий. Давайте ж подивимось туалет зсередини, наскільки там чисто та охайно. Вартість послуги в туалеті коштує 2 гривні, вам видається безкоштовний папір. Ну що ж, ходімо. Так. Заходимо до вбиральні. В принципі, чистота, напевно, бажала б кращого. Проте є туалетний папір, і мені здається, що за 1 мільйон 300 тисяч гривень можна було б зробити щось більше, ніж дірки. Ми бачимо рукомийники, вода є, проте, на жаль, холодна. Мило теж є. Тут можете собі попудрити носик, дівчата. Давайте подивимося, чи працює сушарка. Сушарка працює. Чистота вбиральні та наявність мила і паперу – це, звісно, добре. Проте облаштування будівлі та сама споруда, очевидно, не коштує тих коштів, які заявлені в офіційних документах. Жіночу вбиральню ми перевірили. Давайте подивимось, в якому стані перебуває туалет для людей з інвалідністю. Обладнання, яке потрібно, воно є. В принципі, достатньо чисто. Є туалетний папір, є мило, є вода, є дзеркало. В принципі, все облаштовано. Працівники вбиральні показали нам, що все необхідне для обслуговування та особистої гігієни завжди є в наявності в достатній кількості. У нас люди дуже добрі, охайні, привітливі, дивляться за порядком, непогані. Відвідують 200 чоловік, коли 150, коли 250. На виході ви можете обробити свої руки і піти творити нові звершення в житті. Прилучани вбиральнею задоволені, передусім через те, що в зрівнянні з минулою безкоштовною перша має чистий гарний вигляд, проте, не дивлячись на охайність та можливість помити руки, користуватися вбиральнею можна виключно згідно графіку, що геть незручно і неправильно, кажуть люди. Негативні такі моменти, що колись ми після 6 вечора ми заїхали, сходили, хотіли прийти, то він працює, не цілодобово, допустимо, а от після 6 вечора, я думаю, що вже починаються проблеми. Ми з вами відвідали місцеву вбиральню, ви побачили все на власні очі, давайте робити висновки. По-перше, тут справді чисто та охайно. По-друге, все необхідно є в наявності. Туалетний папір, мило для рук, сушарки, вода, дзеркала – все в наявності. Але є питання стосовно графіку. Тобто, якщо, наприклад, сьогодні був би понеділок і ви захотіли до туалету, то, напевно, вирішуйте це питання самі, ніяк допомогти не можемо, у нас санітарний день.